Вже можна збирати, правда? Що ти кажеш? Ну, кажу, не жарко, вже можна збирати. Що ти будеш збирати? То що завжди. Завжди ми збираємо малину. Завжди, коли сюди приїжджаємо, то збираємо малину. Правда? Так. Ми сьогодні приїхали теж збирати малину, вже отакі на поготові у нас корзинки. На поготові червона малина, і ми будемо тим займатися і розказувати ще деякі нюанси, що помінялося в тому нашому такому малинному бізнесі. От, і таке інше, такі різні цікавинки зараз будемо розказувати. Сьогодні, так забігаючи наперед, хочемо сказати, що в нас залишилось мало часу, 2 години на збір. Сьогодні велике є замовлення в нас, ну вірніше кілька замовлень. Для нас це велике, для вас це може маленьке. Маємо десь на 21 чи 19 чи 18, ну коротше десь на 20 кілограмів є замовлень малини по 50 гривень. От. Чи вдасться нам його виконати? Та ні, сьогодні, звичайно, що не вдасться. Там кілограм буде, може 10. Сьогодні, звичайно, що не вдасться. І так, часу, по-перше, так, немає. скільки буде, зважимо, побачимо. Ну все, йдемо передіватися, приступаємо. Давай, бо руки до роботи вже мені чешуться. Побіжали. Давай. Настигло? Угу. Для нових глядачів нагадую, є в нас старенький малинник, тут де зараз збирає Іванка і я буду, і там є 15 сотих новенького малинника. Спочатку збираємо старенький, а потім збираємо новенький. Збираємо в такі лоточки, зимою купили. Все, як ми закладали той малинник, чому ми так вирішили, все є в плейлисті про малину. Бізнес на малині на нашому каналі. Все, починаємо збирати. Я думаю, що сьогодні буде, можливо, і більше, ніж минулого разу урожай, тому що якось багато є червоної. Буває отака попечена на сонці, але вона нормальна. Це ніяка вона не гнила, нічого. До речі, зараз потягнула жара, вже треба буде крапельне зрошення покласти і сюди, тому що ще багато часу буде малинка плодоносити. І на новий малинник. Зараз ми не користувалися, бо дощі йшли так шикарно, ну як по заказу. Через кожних там 2-3 дня йшов дощ такий нормальний, не просто що названня одне дощ, а нормальний такий дощ йшов. Потім тепленько, потім знов дощ такий, все поле, знов тепленько. І так довший час. Поливали ми тільки полуницю, потім малину трохи почали, а потім і перестали. І я вже почав шкодувати, що ми скважину пробурили. Але всі кажуть, не шкодуй, нормально буде вже на наступні роки, що є, то вже буде. Та воно то так. І треба буде прокладати, знову займатися зрошенням. Бо жара потягнула, плюс будемо садити полуницю. То треба, щоб воно лежало скрізь, де треба, щоб поливалося регулярно, а не при нагоді. Пригадалися коментарі, де там було сказано, що а чому ви так зараз у вас ніби якісь труднощі появляються, тож треба було все наперед продумати перед тим, як садити. Хочу сказати, що наперед все було продумано і все було передбачено. Якщо ви почали дивитися трошки давніше, то зимою малини не було, збирати не було, що практично так робити не було, що чи показувати те, що ми робимо. І я розказував свої роздуми, свої плани на рахунок того. І от те, що зараз відбувається, то якраз входило в мої плани. Тому що ще з зими вже підготовляли нас, що малина може бути дешева. Ну і плюс, то, що зараз йде війна, то нема ніякої такої, можна сказати, надійності, що буде завтра. Впевненості в завтрашньому дні немає. Ой, відламалося, скільки загинуло малин. І то все я розумів, що немає впевненості в завтрашньому дні. І це вже, можна сказати, відповідь на ваше запитання, чому ви не спланували. По-перше, коли ми то все купили,
То вже був жовтень місяць, друга половина жовтня. От. Малини вже не було. Ну, була так, ще пару штук ми там скубали, потім ми садили. От, наприклад, шукати якісь прийомки, де є прийомки в нашій області, де приймали малину. В жовтні 2022 року, ну там минулого року, скажімо, під час того, як в країні йде війна. Ну, здається, це марна трата часу, тому що ніхто не знав, чи буде він працювати післязавтра чи завтра, тим паче через рік. Чи буде він працювати і яка буде ціна, і які він зможе обробляти об'єми. Чи міг хтось таке знати? Ніхто не міг би ствердно відповісти, чи так, чи ні. Ніхто не міг точно відповісти. Так само, як і ми. Якби нас запиталися, там, скільки ви будете поставляти малини. Ну, звідки я знаю? Ми тільки недавно приїхали з одної місцевості в іншу. Переїжджали не по своїй волі в іншу місцевість. Багато в житті є різних корективів, на які ми не маємо впливу. От, наприклад, так само, от як в нас приймають малину ті люди, що возять на Київ продавати. Ну, жінки в основному. Так що вони? Вони ж теж не могли точно сказати, де вони будуть там. В Європі десь, за кордоном. Чи будуть вони в Україні і далі займатися для себе звичною справою. Чи буде та звична справа актуальною в країні. Ніхто не міг ствердно сказати. Але ми дуже хотіли, попри все, зайнятися малиною. І саме малиною, незважаючи на те, чи подешевшає вона, чи незважаючи на те, що ми точно не знаємо, куди будемо збувати, які в нас є об'єми, ми хотіли тим зайнятися, тому що побачили, що ніша така прибуткова, люди тим займаються. От, і ми хотіли теж попробувати. На рахунок того, що там є якісь ніші не зайняті, наприклад, в Україні чи в нашому місті, так я вам скажу, що вони можуть бути не зайняті тому, що їх хтось попробував, і воно не йде. От тому вони і зараз не зайняті. І просто починати, нащо придумувати велосипед, як можна почати те, на чому заробляють всі. От. І на малині в той час заробляли всі, кому не лінь. Ну і ми теж захотіли. І от склалась така ситуація, як я вже казав, що трошки невідомо, куди здавати. От, і ціна дуже знизилася. Ми планували так, що в Лубнах точно є прийомка, там приймають все. Від кінських каштанів до, там, не знаю, лікарських трав якихось. Тере через малину. Тобто малину теж 100% приймають і зараз там приймають, але ціна там низька, я не хочу здавати. Якщо ціна була, починалася малина, там починали приймати в минулі роки по 100 гривень, потім вона зменшувалась і в середньому приймали по 80, то зараз в цьому році по 80, по 100. Це приймали тільки біля Києва, десь де близько до Києва, перекупщики, які продають на ринку. От, і то зараз там приймають від 50 до 70 гривень. Ті, що, ну, там трошки певний період часу назад ще по 100 їм можна було здавати. Зараз вже так не приймають. І я зимою казав, що це буде цікаво. От про це канал. Я казав, підписуйтесь на цей канал. Різні фішки от того малиноводства, того як, де, що з тою малиною робити, як вигідніше здавати, як виходити з положення, різні труднощі. Я буду висвітлювати з точки зору такого простого пересічного хлопаки, який посадив малину і не є в тому професіоналом. От саме це зараз і відбувається. Ми так і показуємо. І нема нічого якогось такого суперскладного. Вже більше людей взнає, що ми продаємо малину. Наприклад, замовляють нас з нашого міста через Facebook, пішли замовлення, ми не встигаємо їх закривати, ці замовлення. Не то, що не встигаємо, а малина не встигає наростати. У нас максимум через день по 10 кілограмів поки що. Тому що перший рік малина, та, що в нас посаджена, вона скільки дає у відсотках? Там від 10 до 30% від наступних років. Там вже буде другий, третій рік, буде пік. От, і вже буде гарно рости, плодоносити. А зараз це лише початки, але це
Дуже прекрасний контент для YouTube каналу. Я кажу, що наш бізнес на малині і взагалі на всьому, що тут є, воно йде в парі з Ютубом. От. Щодо тих, що возять з нашого міста до Києва, то якось тяжко з ними. Ну, один чоловік, він трошки далеко живе і приймає він тільки в один день, в п'ятницю. Але він такий конкретний, толковий, завжди бере трубку, завжди до нього можна дозвонитися. Ще інші є, але до них не можна дозвонитися. Вони перезвонюють тільки тоді, коли вже от вони знають, там, що підходить той день, коли їм треба, і вони вже до всіх перезвонюють, а вже все. Так і до мене перезвонили. Ну, в нас пішли замовлення по такій самій ціні. На базарі я продавав трошки дорогше, по 60, але спустив ціну по 50 і люди замовляють через Facebook. Ну, як я вже сказав, що не вистачає стільки малини, скільки хочуть люди замовити. От. Тому ми переносимо, наприклад, сьогодні комусь не вистачить, переносимо на післязавтра. Післязавтра комусь не вистачить, переносимо на післязавтра від післязавтра. І так шукаємо собі клієнтів через соціальні мережі. В подальшому, як буде в нас багато малини, наступні роки знову будемо робити якось так, як всі, підлаштовуватись, шукати, викручуватися. От. Можливо, скупляти ще чиюсь, закупимося тарою, скупляти ще чиюсь і возити там, де є більше, де платять більше. От. В житті всього не передбачиш, Да, навіть всього. ти хочеш. Да. Хочеться багато, А як вийти з Але положення, треба. якщо щось міняється? правда? Грати тими картами вже що є. Точно. Хороший гравець не той, хто грає хорошими картами, набрав собі з колоди і вже грає. А той, який грає тими, які йому роздали, і він ними вміє добре зіграти. Так само і в нас. Я думаю, що продавати той об'єм, який в нас є, по 50 гривень, це добре. Дякуємо за це Богові, що все добре. Так що я рахував тоді минулого року, що якщо буде по 80, і бензин рахував, по якій був ціні, і возити в Лубни, продавати. От. І рахував, скільки приблизно яка буде врожайність, бо ще реально не знав, то якщо все відняти, виходило 500 гривень в день. Мало би чистими залишатися. Но в реальності воно так зараз не буде залишатися. От. В реальності все буде йти тільки на пальне. Просто поїхати здати і заправитись на ті гроші. І все, і будемо на ноль виходити. Тому так ніхто не робить. Робимо по-іншому. Це входило в наші плани, шукати інші можливості якісь і ними користуватися. Да, сільське господарство, воно таке непередбачуване. Одного року заробляють, іншого року не заробляють. Тому було прийнято рішення, що обов'язково це робити в парі з Ютубом, щоб Ютуб трошки підстраховував. Ну і плюс, взагалі, як вести якусь справу без соціальних мереж. Ну, що завгодно. Чи от як ми малину, наприклад, чи кав'ярня якась, чи там нігті. Ну, без соціальних мереж куди зараз? Як ти будеш? Хто про тебе буде знати? Соціальні мережі це... Ну, я думаю, що на даний момент, якщо ти хочеш вести якусь свою справу, ну без них ти просто будеш як, ну я не знаю, ну сильно втрачати. Сильно втрачати, тому що появляються нові знайомства якісь, появляються нові можливості завдяки соціальним мережам. Реклама безкоштовна, плюс можна і платну рекламу. Плюс на соціальних мережах також можна заробляти. Як так сталося, що ми почали малиною займатися? Ще один такий фактор. Ну, і чому вам цікаво дивитися цей канал, і чому вам варто підписатися на цей канал, розказую. Але з вас підписка, підпишіться точно, щоб я знав. Напишіть, чи ви підписалися. Чому вам цікаво дивитися той канал? Тому що для мене то є не властиво щось таке там вирощувати. От. Вирощувати
займатися, працювати, щоб я мав такі навички, скіли такі, от щось вміти робити. Такого в мене сильно, таких навичок немає. От, тому що от раніше я казав, що соцмережі дуже важливі. Завдяки соціальним мережам у 2017 році я розрахувався з останньої своєї роботи. І завдяки соціальним мережам все пішло, закрутилось. Не тільки соціальним мережам, але вони відігравали як інструмент робочий. Не завдяки їм, а вони були важливим робочим інструментом. Все так закрутилося. І так, якщо попередньо згадати, як ми заробляли гроші з Іванкою, то здавали машину в оренду в Києві, таксі. Ще був інтернет-магазин взуття. Ось такі різні методи. І ще різні там ідеї в мене виникали. Про все це я раніше розказував на своєму каналі. Потім, коли ми вже приїхали сюди, ми хотіли відкрити якийсь такий невеличкий бізнес, пасивний, щоб без нашої участі він собі просто сам існував. І вже все було домовлено, площа була знайдена, білети були взяті в іншу частину України, для того, щоб там вже мав про це випуск готуватися на канал, афішуватись, що то буде, як і коли. Білети ми десь взяли, я не пам'ятаю, десь на кінець лютого 2022 року, чи на початок березня. А в кінці лютого, 24 лютого, почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І нікуди ми не поїхали. І виходить, як ми дійшли до малини? Нам треба було піти якимось обхідним шляхом. Гроші треба було, щоб вони працювали, щоб був якийсь дохід. Треба було щось придумати. А робити отаке, як ми запланували, так можна було якось. Але, виходить, ми зрозуміли, що це вже небезпечно. Коли якийсь такий стаціонарний бізнес, він може вмить рухнути, зруйнуватися зі всіма нашими вкладеннями. І ми почали думати, треба щось інше. Ми поняли, що земля це надійніше, її ніщо не може зруйнувати. І ми купили отой всій реквізит, хату з городом. І вирішили займатися малиною, тому що я вже казав, що це ніша перевірена, в якій люди заробляють гроші, а конкуренція це взагалі не страшно. І ми посадили малину. Отак ми дійшли. Тому вам цікаво дивитися, тому що для нас тут багато нового в селі, то не є наша стихія, ми тут не почуваємося як в своїй тарілці. Може ви думаєте, що ви попали на канал, де тут вас навчать гарненько все робити правильно. Це не такий канал, це такий канал, якщо ви, наприклад, чимось новим займаєтеся, чи варто боятися, чи все так, як пишуть в книжках, чи все то суто так, а якщо у вас так, ви бачите, нема таких ресурсів, можливостей, потенціалу такого, це здійснити, як написано там в книжках, образно кажучи, то чи не варто вам починати тим займатися? Багато чого ми зовсім не робимо так, як в книжках. Зокрема, щодо технології вирощування малини, ми хочемо трошки зламати стереотипи, тому що я переконаний, що не обов'язково робити все, не все воно економічно ефективно, коли все робити по технології. Тим більше зараз при наших цінах на малину і при наших, можна все на тому зупинитися, при наших цінах на малину. Не все воно є ефективно, сильно там з нею все вносити. Тим більше, якщо ми займаємося Ютубом, то в Ютубі буде цікаво подивитися глядачам, а що якщо не робити так, як всі. Просто багато є таких тверджень, ніби вони вже апріорі, ніби вони перевірені. Люди просто повторяють інших людей. А чи так є воно насправді? А може і так нормально буде. Дивлячись, яка у вас мета, які у вас амбіції, які у вас бажання, переконання і так далі. Щодо малини, я спочатку, перший рік ми почали робити тільки те, що критичне потрібно для малини. Тобто я вже казав, посадити корінням донизу, підлити її,
загорнути землею. І все, далі будемо бачити, будемо розвиватися по ходу, будемо розуміти, пробувати, вносити. І будемо бачити, що є економічно вигідно, що є не економічно вигідно, недоцільне для нас. Ми не кидаємося, от все пальчиком вводимо по книжці, все робимо так, як там написано. То все може бути просто написано. До речі, трохи знаю, як воно все пишеться. Так що, якщо ви писали коментаря, чи ще думали написати, що чому ви не вивчили технологію. Якщо я не роблю по технології, то ще й не 100%, що я її не вивчив, чи не знаю, чи не вникав в неї. Просто до кінця не вникав, тому що не хочеться забивати наперед голову тим, чим не будеш займатися. Навіть багато тих, хто зуби з'їв на тій малині, зараз в цьому році багато чого упростив. Технологічну карту вирощування малини, багато чого перечеркнуто, я думаю. Так що якось так. То вже знаходимося на новому малинникові, на полані. От і продовжую розказувати, що довелося нам піти в обхід того, що ми задумали. Купили ми то все, що ми зараз тут знаходимося, і посадили малину. От. І сподіваємося, щоб на малині за тих кілька років, які малина росте, скільки там, 7 років на одному місці. Якщо ситуація стабілізується, налагодиться, в нас буде малини багато в наступні роки, якщо все буде добре. От, щоб ті гроші відбити разом з полуницею і заробити, наприклад, там за 2-3 роки заробити на той бізнес або похожий, який ми планували спочатку. От, зробити. Просто вклали вже гроші сюди. І теж все будемо показувати на каналі. Так що в нас є така мета. Да. Пішли просто в обхід. Якби не було повномасштабного вторгнення, то би ми займалися зовсім іншими справами і не збирали б цю малину. І не було б цього контенту, який ви дивитесь. А так треба трошки почекати кілька років. От. І тоді вже буде і то, і то. Ну це, звісно, плани. От ви кажете, що ти тільки ж читаєш. Якщо не планувати, не рахувати, не прораховувати, не аналізувати ситуацію, ринок, ризики, ну то просто будеш плести за течією. Просто будеш казати, що я зроблю. А кожен сам якось робить якийсь вибір і має за нього нести відповідальність. Малина сорт Полана. Не колючий, прямо стоячий, тому що не дуже високий. Польська селекція. Саджанці осінню відправляємо. Зараз записую людей, тих, які пишуть на осінь. Такий списочок складаю. Якщо ви теж хочете такі саджанці, які не є вибагливими, які приносять урожай, навіть якщо ви не знаєте технології або у вас немає грошей багато на технологію, щоб все вносити, то нормально, Полана все одно буде давати вам хороший урожай і ви будете заробляти гроші. Тому що, повторю, що малину, мабуть, краще садити тоді, коли на неї немає ціни, бо на неї є циклічність. Зараз немає ціни, а поки ваша виросте, наприклад, якщо ви осінню посадите, поки ваша виросте, то і все стабілізується. Вже не раз таке було, що не було ціни, ринок просідав. От. А потім років 3-4 нормально всі заробляють. А потім знову просідає ринок. До речі, взуття я і зараз продаю. В описі під відео і в закріпленому коментарі буде посилання на мою сторінку в шафі. Там є багато взуття і найближчим часом, я думаю, буде з'являтися, вже ж зараз зміна сезону, і буде з'являтися таке взуття, яке вам потрібне. Взуття все якісне, шкіряне. От. Кожен зможе собі підібрати. Таке, як
яке потрібно. Є обмін. Відправляємо наложкою. Тільки завдаток 100 гривень. Це 100%. Тому що якщо ви передумаєте прийти з якихось причин, то я не хочу мінуснути 100 гривень зі свого карману. Завдаток вказує на серйозність намірів покупця, що він серйозний. Тоді вже на пошті на 100 гривень менше доплачувати. Так що заходьте, ознайомлюйтесь, дивіться, підписуйтесь на шафу, підписуйтесь на цей YouTube канал. От, якщо вам цікаво, звісно. А якщо інформація, яка тут є на цьому каналі, якимось чином погано на вас впливає, то ви відпишіться, якщо ви підписані. А якщо ви не підписувались, то не дивіться навіть. Нащо, щоб я на вас погано впливав. Але якщо вам цей канал цікавий, то ми дуже цінуємо тих, хто нас дивиться, підписується. Дуже цінуємо. Ставте вподобанки, це допомагає нашому каналові, допомагає нам. Обов'язково ставте лайки. І пишіть якісь коментарі, смайлика, який виражає ваші емоції, якщо не знаєте, що написати. А якщо знаєте, що написати, то знайте, що ми читаємо всі коментарі. Десь пошкодилася, бачите, малинка, скільки було малин. Десь мотоблоком, певно, пошкодив її. Шкода, шкода, шкода. Тут ще бджілки літають, шукають те, що їм треба, бо малина ще де-не-де цвіте. І вони тут працюють. Так що в нашому меді є якась частина меду малинового. Хто хоче замовити, Укрпоштою чи як там вигідніше, не знаю. Пишіть. Пишіть. Ще хотів попросити вас, щоб під кожним відео, яке виходить про малину, щоб ви писали, яка ціна в вашому місті. Не пишіть там, наприклад, Тернопільська область 80 гривень на опті. Не пишіть Тернопільська область, тому що в одному районі може бути 80, а в другому 95 опт за кілограм. Пишіть конкретно місто або район області. Тому що район від району в області відрізняється ціною. Так буде більш об'єктивна інформація. А я в свою чергу розказую, які в нас ціни. Як ми виходимо, щоб здавати по більшій ціні. Так що дуже, будь ласка, прошу вас, пишіть, які у вас ціни на малину. Також просвітіть, будь ласка, які краще ящики купити для малини. Як вони називаються і чим одні краще від інших. Тому що хочемо купити ящики, щоб висипати малинку і транспортувати. І, наприклад, якщо сьогодні не вдалося реалізувати, щоб до завтра доживала малинка, то не знаю, як то краще, щоб не помилитися. І найголовніше не просто які, а де вигідно купити. Де, по якій ціні, де найвигідніше. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Оце вже радує, що, як я в минулих відео казав, що хочемо позбутися такої трудності стояти на базарі і продавати самому. Зараз, на даний момент, як я вже казав, закази є. І потім, може, налагодимо просто, щоб привозити додому одній людині постійно продавати. Ще поки що так не налагодили, але про це ведемо мову. Просто хочеться з серйозними людьми, що точно, а не якось то трубки не беруть, то ще щось і не знаєш, що робити. То завдяки Фейсбуку маємо замовлення так. Нашу малину люди з'їдають з нашого міста. Ще й не вистачає. А якщо ви хочете не полану, а якісь інші сорти, то в сади Буковини є різні сорти малини, саджанці. З промокодом ентузіаст вам там буде знижка 10%. І будете мати отаку малинку. Їсти і продавати. Все, ми з Іванкою вже летимо на доставку. Зідзвонилися, все. До 9 години вечора маємо час привезти 10 кг. Назбирали скільки? Рівно 10.
Рівнесенько. 5 лоточків, все я поважила. Рівно по 2 10 кг. кілограми. Рівно. На. Рівніше. Тепер, Більше не було і менше теж. ну, тепер будемо аж післязавтра збирати. Написав я тим, хто замовляв також на сьогодні, попросив пробачення, всім не вистачає, запитав, чи можна післязавтра їм доставити. Відповіді поки що не отримав. Думаю, дехто відсіється, дехто буде згідний. От так і працюємо. І подаємо оголошення, набираємо нових клієнтів на малину. Постійно працюємо з соцмережами. Все, до нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви даєте нам зворотній зв'язок. Те, що там я щось питаюсь чи розказую, що прошу. Пам'ятаєте, ми ж домовлялись про ціни, про ящики, я вас питав. От. Все, пока. Буду чекати ваших коментарів.